А от кіровоградська зірка не змогла здобути на виїзді і одного очка. У грі з розлюченим поразкою в Олександрії Охтирським нафтовиком «Укрнафтою» у наших земляків не було шансів. Залишилися у Кіровограді травмовані Кочура, Чичиков, Бордіян та Родіна. З корабля на бал потрапили наші представники на Всесвітній універсіаді Бочкур, Пінчук та Галенко. Але навіть з такими кадровими проблемами зірка не мала права програвати з розгромним рахунком 0-4. Розпочали кіровоградці заздравіє. Удар В'ячеслава Горбаненка був влучним та небезпечним. А далі розпочався охтирський жах. 24-та хвилина. Євген Радіонов виходить на побачення з Євгеном Ширяєвим і відкриває рахунок. Вдруге господарі відзначилися на 54-й хвилині. І знову захисники залишили нашого голкіпера на призволяще. На 75-й хвилині на поле виходить нападник нафтовика Віталій Прокопченко. За останню чверть матчу він 4 рази опинявся на ударній позиції і двічі перегравав нашого воротаря. Запрошується акредитований. 4-0. Розгромна поразка зірки. І Микола Федоренко говорить, що потрібно негайно змінювати психологію гравців. Міняти треба психологію футболістів. Без характера, без вольности, без ответственности до счета 0-1 сохранялась еще интрига в матче. Пропустив второй гол, то, что я сказал, вот эта вот бесхарактерность проявилась в двух пропущенных голах. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, новини спорту.